хто я такий взагалі, що я взагалі, яке я маю право розказувати про НЛП. Значить, я зараз працюю на циклумі тімлідом львівської команди. Нас є приблизно разом, ну так, всього дата-сайенсу на циклумі у нас є більше 10 чоловік, чоловік 12 сумарно. До того, як працювати в циклумі, я працював в маленькому уютному стартапчику, який займався дата-сайенсом і називався Tunow. Після того ми всі приєднались до циклума, а до цього я взагалі в мене бекграунд інженерний. Я понад 10 років комерційно працював програмістом, архітектором, R&D-інженером, напевно, на 3-4 різних, кардинально різних технологічних стеків писав за свою кар'єру, то, відповідно, у мене більш програмістський бекграунд. Я, відповідно, з упором на от програмування маю намір сьогодні розказати. Так само я ще, крім роботи, я викладаю курс Machine Learning в Ліці. Зараз ми наступний набір маємо десь восени, стартанемо десь жовтень-листопад. І плюс я ще викладав, може ви таку, чули про таку ініціативу Kyivstar Big Data School. Це перша відкрита школа аналізу даних в Україні була. Я там викладав так само Machine Learning на пару з Сергієм Шейпуком і Дмитром Мішкіним. Так, значить, перш за все, перед тим, як весь ранок про це говорити сьогодні, що таке NLP. Тобто, ну, насправді, якщо навіть погуглити NLP, то Google дасть два трактування. Перше – це Natural Language Processing, друге – це нейролінгвістичне програмування. На жаль, я не буду розказувати про нейролінгвістичне програмування, це типу психологічна техніка маніпуляції, тому якщо хтось хотів прийти послухати про маніпулятивні техніки і на обіді переконати Тараса переписати на здачу в Сокільниках, то це трошки не сюди. Значить, ми сьогодні будемо говорити про Natural Language Processing, власне. Значить, що вивчає, власне, Natural Language Processing? Це те, як комп'ютер взаємодіє із натуральними мовами. Що розуміється під натуральними мовами? То ті мови, якими користуються люди. Тобто мови, які були придумані людьми, які використовуються у вжитку в людей, і, відповідно, методи обробки цієї натуральної мови, методи розуміння, методи аналізу цієї натуральної мови – це те, чим займається NLP. Ну, то якщо так подивитись по дисциплінах, це так само кросдисциплінарна штука, як і Data Science. В цілому можна сказати, що NLP він є на стику Computer Science, тому що ми займаємось програмуванням конкретних алгоритмів в умовах конкретних ресурсних констрейнтів. Плюс тут є велика частина штучного інтелекту, machine learning, про це в нас буде ціла частина, ціла третина доповіді буде сьогодні про machine learning, власне, в застосуванні до NLP. Ну і прикладна лінгвістика. Тобто тут ми заодно і згадаємо всі часи, коли ми в школі підкреслювали підмети і присудки, коли виділяли корінь, префікс, суфікс, закінчення. Оце саме той випадок, коли починаєш згадувати і все, що в школі вивчав, і тепер розумієш, от нарешті воно згодилось, і хай тепер хтось попробує сказати, що в школі того не треба було вчити. Так. Значить, які взагалі бувають задачі в цьому нашому NLP, і що із них інтуїтивно робити легше, що складніше? Якщо так подивитись, то жодна, в принципі, NLP задача не є аж такою елементарною, але серед них явно можна виділити щось таке, що робити легше і що робити важче. Тобто, якщо так поділити приблизно на три групи, перша – це, воно не обов'язково означає, що це робити легко, воно, скоріше, означає, що станом на сьогоднішній день ця проблема не є актуальною проблемою ресерчу, і вона вже з доволі достатньою точністю вже була вирішена. Тобто, що робити відносно легко порівняно з іншим? Значить, розбивати текст на фрагменти. Тобто, коли ми маємо сирий текст, який ми десь скачали чи з інтернету, чи накровлили кроулерами, чи зісканували з книжки, і розпізнали, то перша задача, яка нам часто може стати перед нами, це розбити, власне, цей текст на якісь внятні куски. Тобто поділити його елементарно на речення, речення поділити на слова. Тобто зрозуміти взагалі, з яких кусочків у нас цей текст складається. Друга задача, яка часто може служити як така допоміжна для складніших задач, це повиділяти частини мови. Власне, от те, що ми в школі робили, тобто подивитись, де в нашому реченні іменники, де дієслова, де прикметники, де числівники, частки, оце от все. Тобто розмітити слова конкретними part-of-speech тегами, що це за частина мови взагалі.
Дуже часто от в бізнесових задачах така задача постає – Name Identity Recognition. Значить, що таке Name Identity Recognition? Ми про це поговоримо ще в контексті Machine Learning, як це робити. Але ця задача приблизно така, що в нас є кусок тексту і якісь є власні назви в цьому тексті. Ну, тобто, та, щось таке, що написано з великої літери, умовно кажучи. І нам треба зрозуміти, що саме означає оце слово, написане великими літерами. Тобто, це цілком може бути, от ми, наприклад, парсимо текст із сайтів технічних новин, наприклад, TechCrunch кролимо. І TechCrunch часто пише про якісь нові стартапи, які з'являються, або якісь венчурні фонди, або якісь акції конкретних компаній. І часто може зустрічатись якесь невідоме нове слово, написане з великої літери. І Name Identity Recognition – це, власне, задача, яка передбачає, що алгоритм для даного слова може сказати, чи це ім'я людини, чи це організація, чи це дата, чи це місто, чи це гроші, чи це відсоток, чи щось таке. Тобто, от умовно, ми побачили текст, наприклад, не знаю, там, наприклад, гравці Toronto Maple Leafs відіграли гру в, не знаю, там, в Нью-Йорку. І, відповідно, Toronto Maple Leafs – це буде організація, Нью-Йорк – це буде місто, і там, наприклад, може бути інтерв'ю із менеджером чи капітаном цієї команди, відповідно, це буде персон. Тобто, Name Identity Recognition – це, власне, виділити власну назву в якийсь конкретний клас. Чи це location, чи це персон, чи це організація, чи це гроші, чи це ще щось. Spam Detection, я, власне, тому його і відніс в категорію Easy, хоч це не зовсім аж така прям легка задача, але вона станом на актуальний стан ресерчу, вона є доволі вирішеною. Тобто, я зараз говорю, власне, не про той спам, що соціальна інженерія, коли шахрайськими методами виманюються гроші із людей, а про простіший вид спаму, типу купити Віагру без смс-реєстрації. Тобто ця штука вже з достатньо хорошою точністю вирішена, зараз вже вона нас майже не турбує, так як це було років 10 тому. Але так само задача, яка часто може виникати. Тезаурус – це коли нас цікавить якась онтологія тексту, коли нам до слова потрібно або підібрати синоніми, або антоніми, або зрозуміти, як слово семантично співвідноситься із іншими словами. Значить, по задачах середньої складності, або задачі, де ще так трошки доля активного ресерчу є. Значить, синтаксичний парсинг. От я пригадую, в нас була місяців 6, а то й давніше, була зустріч про Domain Specific Languages, виступав там Олег, помахайте Олегу. І ми там розбирали методи конструювання Domain Specific мов, тобто там і внутрішні DSL ми розглядали, і зовнішні DSL. В принципі, хто читав якісь книжки, там, наприклад, Dragon Book, хтось знає про те, як пишуться компілятори, то, в принципі, знає, що мову програмування, наприклад, розпарсити, в принципі, можна, тому що мови програмування, вони є доволі чітко визначені. Для кожної нормальної мови програмування є якась формальна граматика визначена, наприклад, там, чи в нотації Бакуса-Наура, чи ще якось. Ми можемо запхати цю граматику в який-небудь антлер і розпарсити мову. Людська мова в тому плані є набагато важчою. Її неможливо розпарсити такими ж самими методами, як ми парсимо мови програмування, тому що людська мова є контекстно залежною. Я про це ще трошки поговорю далі, але загалом мова, задача синтаксичного парсингу для людської мови є значно тяжчою, ніж для мови програмування чи там типово, не знаю, регексами викоцати якісь кусочки тексту. Власне, синтаксичний парсинг, яка його ціль, це, от я розказував, що part of speech tagging – це виділити частини мови, хто із цих слів іменники, хто із цих слів є слова. А от синтаксичний парсинг – це те, що от ми в школі підкреслили, де підмет в цьому реченні, де присудок в цьому реченні, де означення, обставина, тобто уже, власне, граматичні ролі кожних слів виконати. Тобто не морфологічні, що це, наприклад, іменник, а що це, наприклад, чи це підмет в цьому реченні, чи це додаток. Це так само, нас зазвичай рідко, коли цікавить синтаксичний парсинг заради синтаксичного парсингу. Ну, дійсно, що нам з того, що ми виділимо підмети і присудки в тексті? Але синтаксичний парсинг, він особливо в класичному NLP, не діплернінговому, він часто використовується як проміжна ланка для складніших алгоритмів. Тобто, наприклад, якщо ми захочемо написати якусь систему автореферування, автосумаризації тексту, то ми будемо робити синтаксичний парсинг для того, щоб знати, чи ми їмо ведмедя, чи ведмідь їсть нас. Тобто, знати основні якісь члени в цьому реченні і хто на кого залежить. Оце синтаксичний парсинг.
Word sense disambiguation – це от як в анекдоті. Був в зоопарку, бачив яка. І як? Та як. От, тобто це коли ми маємо кілька слів, які можуть потенційно означати різні речі, то word sense disambiguation – це, власне, серед слова, яке може мати багато різних семантичних значень, коли ми виділяємо, беремо конкретне семантичне значення, яке найбільше вписується в даному контексті. Ну, то, наприклад, так, щоб розуміти проблематику, є от словник англійської мови, найбільшу кількість визначень в англійській мові має слово set. Тобто визначень в тлумаченому словнику англійської мови для слова set, якщо не помиляюсь, є десь штук 400. Тобто 400 різних способів, як можна слово set визначити. І відповідно, воно може бути set як присвоєння, set як множина, set як ще щось. Відповідно, семантичних значень може бути море. Sentiment analysis. Значить, це, ну та, напевно, ті, хто стикались хоч трошки з NLP про цю задачу чули, бо це, напевно, найбільш така типова задача, яка розглядається в NLP. Це коли ми, наприклад, парсимо якийсь твіттер-фід певних чи користувачів, чи парсимо якісь коменти під статтями, і нам треба зрозуміти по якійсь фразі людини, чи вона дала рев'ю на фільм, чи вона дала рев'ю на який-небудь iPhone чи Nexus. По тексту відгуку треба зрозуміти, чи цей відгук взагалі має позитивну конотацію чи негативну. Тобто, чи людина задоволена цим продуктом, чи не задоволена. Бо sentiment analysis – це, маючи кусок тексту, якийсь текст user review на Амазоні чи на IMDb, знати, чи автору рев'ю взагалі сподобалось те, про що він говорить. Так само доволі непроста задача, я про неї трошки далі поговорю, тому що там все дуже нетривіально, тому що може людина писати в саркастичній формі, може граматично складну форму висловлювання вживати, відповідно, sentiment analysis – це не просто підрахувати слово rules, підрахувати слово sucks і визначити, хто із найбільше. Це трошки складніша річ. Topic modeling. Ця штука у нас буде на демо сьогодні, тому я пояснення topic modeling відкладу так більше до заключної частини нашої зустрічі демо. Information retrieval – це, в принципі, як приклад, information retrieval – це те, що ми маємо, наприклад, з Google календарем. Коли хтось присилає нам листа, давай зустрінемось завтра в шкотській ресторації о 12-й годині, то information retrieval – це, наприклад, алгоритм, який здатен розуміти, що в даному тексті міститься згадка про якийсь час, про якесь місце, і може з цього тексту треба згенерувати appointment. Тобто це, наприклад, як Evernote може, наприклад, розуміти із того, що ми пишемо в нотатці, він пропонує з цього створити якісь ремайндери чи якісь створити додаткові дії з цього. Тобто information retrieval – це із просто куска тексту зрозуміти якісь окремі кусочки і запропонувати якісь окремі дії з цих кусочків. Ну і з ваших задач. Значить, це задачі, де по сьогоднішній день ведеться активний ресерч, робляться нові досконаліші моделі, і ці задачі є найтяжчі порівняно із всіма іншими. Значить, машинний переклад, перекладати з німецької на китайську, з китайської на голландську і так далі. Генерування тексту, тобто так, як заставити машину, яка є детерміністична, яка взагалі не вміє особливо оперувати натуральною мовою за своєю природою, як її заставити генерувати внятні тексти людською мовою. Тобто сюди ж і conversational інтерфейси, от зараз популярний сучасний тренд із чат-ботами, які вміють розуміти запити на натуральній мові і повертати результати натуральною мовою. Тобто генерація тексту – це теж доволі складна задача, тому що комп'ютер має видавати цілісний, внятний, зрозумілий текст, який здатна потім зрозуміти людина. Тобто він не може генерувати просто набори слів, набори літер. Це має бути текст, який людина потім зрозуміє. Так само автореферування відповіді на питання. Тобто це теж тяжка задача. Наприклад, щоб комп'ютер вмів, щоб йому можна було, наприклад, дати якийсь пост в інтернеті, і щоб він цей пост переживав і сказав, про що взагалі цей пост. Тобто, умовно так, TLDR-версію видав по даному посту, що прочитати там 300 сторінок книжки і коротко розписати, про що книжка.
це так само може включати в себе Text Generation. Тобто примітивніший варіант – це просто повидавати кейворди і найрелевантніші речення, а складніший варіант Summarization – це щоб комп'ютер реально сам перефразував те, що він начитався, і щоб він гарними словами переказав, от як учень, наприклад, на уроках української літератури, щоб він переказав, про що він взагалі прочитав, які в нього від цього є враження, що найважливіше із цього тексту є. Також, крім цих задач, є ще кросдисциплінарні задачі, які лежать не тільки в рамках аналізу тексту, а й лежать в різних дисциплінах. Тобто, наприклад, інтердисциплінарною задачею може бути text-to-speech, speech-to-text, тобто згенерувати із тексту вимову, або послухати людську мову і перетворити її в текст. Тобто, мовно, Siri, послухати аудіо, перетворити в текст. Сприйняти текст, перетворити в аудіо, наприклад, для text-to-speech систем. Так само може бути це як кросдисциплінарна між аудіо і текстом, може бути ще кросдисциплінарні задачі між картинками і текстом. Тобто доволі популярною задачею зараз от deep learning є image captioning. Тобто подивитись на картинку і описати, що на цій картинці зображено. Тобто щоб комп'ютер просто отримав умовно сирий JPEG на вхід і видав текст на вивід, тобто що зображено на цій картинці. Тобто тут так само є кусочок computer vision, а кусочок генерації тексту людською мовою. Тобто така реально тяжка задача, багато цікавого прогресу зараз в ці дні відбувається із цією задачею. Ну і комп'ютер часто може навіть справитися з цим ліпше, ніж людина. Отже, що власне робить NLP таким важким? Чому ми полізли в machine learning, чому ми полізли в deep learning, чому нам не можна просто взяти і там в 5 рядочків вирішити будь-яку із цих задач? Значить, основна проблематика NLP, основна складність цих всіх задач, які ми в цих трьох колонках мали, це те, що людська мова є неоднозначною. Тобто вона не була створена структурованою, вона формувалась історично дуже довгий час, і відповідно навіть людина деколи має проблеми із розумінням певних фраз людської мови. І що вже тоді говорити про комп'ютер? Тобто, реально можуть існувати багато способів інтерпретувати одну і ту саму фразу. Це так само створює алгоритмічні складності для комп'ютера. Крім неоднозначності, крім ambiguity, є ще велика проблематика із нестандартною мовою. Тобто, в інтернеті люди люблять говорити жаргоном. В різних професіях є свій професійний жаргон, тобто жаргон айтішників, жаргон електриків, жаргон фізиків, і відповідно це створює проблеми із тим, що неологізми і жаргонізми, вони з'являються з величезною швидкістю. Спелінгові помилки робляться часто, відповідно, це утруднює задачу аналізу такого тексту. Тобто не всі говорять як Шекспір літературною такою мовою. Розуміння неологізмів, розуміння нових слів, які з'являються у мові, нестандартних слів, запозичених слів. От як часто айтішників критикують за те, що вони просто беруть англомовні слова і вимовляють їх українською, тобто умовно спікають на конференцях про MVC-фреймворки. Тобто це так само може бути прикладом такої проблеми non-standard language, розуміння жаргону. Ну і плюс, крім англійської, є величезна кількість різних мов. Часто про NLP говорять лише в контексті лише англійської мови, але в неанглійських мовах можуть бути свої складності із граматикою і з лексикою. Ось, наприклад, німецька мова. В неї є така цікава річ, що в німецькій мові нові іменники утворюються зліплюванням купи слів докупи. От, наприклад, це одне із найдовших слів в німецькій мові – «Donau Dampfschifffahrts Gesellschaftskapitän». Це означає… Це воно містить в собі приблизно 5 окремих слів. Воно це слово означає, якщо не помиляюсь, капітан Дунайської пароплавної компанії. От і в німецькій мові доволі поширена така є штука, що нові слова формуються зліпленням кількох слів докупи. Тобто тут, наприклад, не підійде підхід із англійською мовою, що в нас є поняття слова, і слово це є от якась така лексично неподільна штука. Тобто ми реально оце слово можемо розділити ще на 5 менших слів. Крім того, що не всі слова є атомарні, є мови, в яких
Сюрприз-сюрприз, алфавіт не є кириличний чи не є латиницею. От, наприклад, в китайській мові є 50 тисяч різних ієрогліфів, ну, але, по правді кажучи, багато із них є доволі такі застарілі, архаїчні. Реально, дорослий китаєць, він оперує десь 8-10 тисячами різних ієрогліфів для того, щоб почитати типову газету китайської мови, достатньо розуміти 2-3 тисячі ієрогліфів. Але якщо в нас, наприклад, алгоритм, який сильно залежить по часу від кількості літер в алфавіті. Наприклад, ми маємо класний алгоритм, який працює на латиниці, а в латиниці лише там 26 різних літер, то якщо він страждатиме від того, що в мові багато літер є в алфавіті, то на китайській мові, наприклад, він загнеться. Тому що літер є реально в тисячу разів, ніж в англійській мові. Плюс, крім самих величин алфавітів, буває таке, що в мові є різні системи писемності. От в японській є три системи писемності – катакана, хіракана, канджі – реально можуть бути взаємозамінні, використовуватись в різних контекстах різні системи писемності. Тобто у нас є не просто великий алфавіт, у нас ще є різні способи написати одну і ту саму річ різними знаками писемності. Є тайська мова, де взагалі неочевидний є поділ на слова і речення. Тобто в нас є там не силаботонічна система, як, наприклад, в українській мові чи в англійській мові. Там взагалі з окремих кусочків людина, коли бачить цілий текст, вона починає розуміти, як цей текст подробити на слова і на речення. Тобто тут так само немає чіткого поділу на конкретні лексеми. От тайська мова така. Ну і слов'янські мови, мушу їх згадати, що в нас так само є реально складність побільша, ніж в англійській мові, тому що у нас одне і те саме слово може мінятися в залежності від статі, від відмінку, від множини. Тобто в нас можуть бути професії, які мають гендерні відмінки, слова, які відміняються і абсолютно міняється структура їхня там по префіксах, по закінченнях. От, відповідно, це так само куди складніше, ніж просто англійська мова. Ну і от, чесно кажучи, коли отак на це все подивитись, в мене, як людина з програмістським бекграундом, щось так трохи мені починає холонути. Як взагалі писати програму, яка виконує оці от задачі? От я просто починаю думати, якщо писати просто таку тривіальну логіку, такими і в ZNLS алгоритми писати, це ж реально на один тільки синтаксичний парсинг, чи на один тільки question answering можна реально сісти і 5 років писати, вирішуючи лише один частковий випадок. Явно мусить бути якийсь ліпший підхід до цього. І насправді і в ZNLS підхід із складнішими задачами NLP абсолютно не підходить. Потрібно застосовувати машини навчання. Значить, і чим допоможе тут машини навчання? В принципі, основна його ідея в тому, що ми реалізовуємо алгоритм, умовно кажучи, один раз. І цей алгоритм має здатність набувати досвід з отриманням нових даних. Тобто є якась навчальна модель, яка по даних будує собі певну закономірність, формує певні висновки, і з часом та сама програма отримує більше даних, формує новий експіріенс. Давайте зразу, в нас наступна секція піде про machine learning. Підніміть руку, хто хоча б, не знаю, там, подивився один курс, прочитав книжку по machine learning. Приблизно третина, так? Хто працює в Data Science? Приблизно десята частина, так. Причому половина моєї команди, я бачу. Окей, значить, тоді та половина, що та третина, що знайома із machine learning, підказуйте потихеньку тим і тим, які вже не знайомі. Значить, у нас зараз наступна частина зустрічі буде присвячена тому, що я пробіжусь по основних ідеях machine learning, по основних методах, так, аби ми розуміли, як machine learning застосовується для задач NLP. Тобто я відразу скажу, що те, що я зараз розкажу, я попробую розказати за годинку часу те, що можна розказувати місяцями, роками. Тобто реально, я зараз за годину попробую розказати більшість того, що ми в ліці розказуємо 3 місяці. Тому я зразу скажу, що це не претендує на вичерпну інформацію по всьому machine learning. Це так, аби помацати, попробувати на смак, як взагалі machine learning працює, що він вміє робити. Так, аби, в принципі, розуміти, як зараз в людей прийнято робити NLP.
От, і відповідно, кого зацікавить ця тема, я дуже заохочую покопати глибше, подивитись хоча б пару там, не знаю, чи онлайн-курсів, чи почитати пару книжок по machine learning, так аби розуміти ці методи краще. Тому що, щоб вписати оці всі теми в годину, я буду змушений трошки деякі аспекти спростити і деякі трики деталі упустити. Тому так, аби знати повноту і знати повністю проблематику і складності машинарінгу, я дуже заохочую по результатах цієї зустрічі десь окремо дочитувати окремі статті з конференції, додивлятись відео, проходити курс. От. Чи є поки що якісь питання на даний момент, поки я не перейду до ML? Супер. Які завдання ви вирішуєте з NLP? Ну, з тих, що складніше, там складніше. Значить, в принципі, мені доводилось працювати із одною із складніших задач, тобто із summarization і question answering. Just for fun робив вдома генерацію тексту, тобто пробував тренувати моделі, які генерують текст подібно до тексту, на яких навчились. По роботі мені доводилось робити summarization, робити із medium класу задач багатенько, там, типу, syntactic parsing, всі оці от чанкінги доводилось робити. Тобто, в принципі, можна сказати, що з отої таблички я десь так 70% задач пробував робити або в реальній роботі, або just for fun вдома на своїх власних придуманих задачах. От. Окей, значить, поїхали до machine learning. Значить, які є типові задачі, які вирішуються machine learning методами? Значить, в принципі, весь machine learning розділяють на кілька великих категорій. Однією великою категорією це supervised learning або навчання із вчителем. Суть навчання із вчителем в тому, що ми маємо якусь вибірку даних. Ми от припустимо, в нас стоїть задача передбачити, яка в людини буде ринкова зарплата в IT. Якщо вона має, наприклад, там певну кількість років досвіду і певний, наприклад, там рівень англійської, навики в певних предметних областях. Тобто ми можемо, наприклад, взяти датасет із DOO, датасети зарплатних опитувань, які вони проводять кожні півроку, і сказати: от дивись, комп'ютер, ось для отаких людей з такими досвідами, з такими рівнями англійської є ось такі зарплати. Попробуй прошарю цей датасет, і якщо я тобі назву нову людину, яку ти раніше не бачив, скажу, скільки в неї років досвіду, як вона знає англійську, чи вона там PM, чи QA, чи девелопер, в якому місті живе, чи в аутсорсинговій, чи продуктовій компанії працює, ти мені скажи, яка в неї найбільш буде очікувана зарплата на ринку. Тобто, чому це називається, власне, навчання із вчителем? Тому що оця тренувальна вибірка, вона виступає в ролі вчителя, вона вже містить правильні відповіді, вона містить правильну відповідь, що конкретний Вася Пупкін на ринку має 1000 баксів. А інший, там, Петя Пупкін, маючи більше досвіду, має 1500 баксів. Тобто ми даємо комп'ютеру зразу датасет із правильними відповідями і просимо його вивчити якусь певну закономірність цих даних, так, щоб ми потім йому дали невідому людину, і він по цій закономірності достатньо впевнено передбачив зарплату цієї невідомої людини. Тобто, власне, це є supervised learning. Відповідно, вона виступає в двох іпостасях. От те, що я щойно описав, це задача регресії, коли нам треба передбачити якусь неперервну числовий таргет. Тобто конкретна зарплата, вона нас може варіювати, там, наприклад, від 0 до 10 тисяч баксів, умовно кажучи, і наш алгоритм може видати абсолютно будь-яке число із цього проміжку. Тобто в нас є якась неперервна величина, нам треба по характеристиках даної людини цю неперервну величину передбачити. Це є регресія. Коли ми, наприклад, даємо комп'ютеру фотки, на одних фотках зображені котики, на інших фотках зображені собачки, і ми кажемо: навчись на оцих картинках, я зараз сфоткаю свого кота в квартирі, покажу, ти цього кота раніше не бачив, я тобі дам фотку, і ти скажеш, чи це кіт, чи собака. Тобто в нас є два конкретні дискретні класи: кіт, собака, або може щось інше, третій клас. І задача класифікації – це, відповідно, по даним, які комп'ютер раніше не бачив, визначити клас. Тобто якщо ми сфоткаємо собаку на вулиці, дамо комп'ютеру фотку цієї собаки, він повинен сказати, що це собака. Сфоткаємо кота в квартирі, дамо комп'ютеру, він має сказати, що це кіт. Сфоткаємо, не знаю, пташку на дереві, він має сказати, що це азер.
Ну, це, в принципі, задача класифікації. Ну і друга категорія велика – це є задачі unsupervised learning або задачі навчання без учителя. Це коли ми даємо комп'ютеру датасет, який не має правильних відповідей. От в випадку з датасетом DOE в нас вже був конкретний датасет з розміченими зарплатами конкретних людей. В випадку unsupervised learning у нас таких правильних відповідей немає. І, відповідно, види задач, які ми можемо зробити на нерозмічених датасетах, є трошки інакші. Ми не можемо вже там, скажімо, робити передбачення зарплати в такому вигляді, як ми це робили дотепер, але ми можемо виконувати трошки інші завдання. Ми можемо, наприклад, попросити комп'ютера: а ну подивись на оці дані і скажи, чи є серед цих даних явно якісь дивні дані. Тобто, наприклад, був такий років 15 тому. Проводився такий Data Science Competition, коли був датасет із величезною кількістю TCP, UDP логів, і треба було абсолютно нерозмічений датасет, просто лог з якогось інтернет-роутера величезного. І треба було визначити, які куски із цих логів відповідають за хакерські атаки, а які за нормальні використання ресурсу. Тобто, власне, задача anomaly detection. Тобто ми даємо великий нерозмічений датасет і плюс можемо дати комп'ютеру якісь пріорні знання, якісь підказки про наші попередні знання нашої предметної області і попросити сказати: визнач мені, будь ласка, які дані із цього датасету тобі виглядають дивними, такі, що не схожі на інші. Тобто це, наприклад, може бути лог, не знаю, замірів пульсоміра чи, наприклад, тонометра. Тобто ми можемо, наприклад, можемо носити Fitbit цілий день, він нам намірює пульс там в кожну хвилину, кожну секунду. І ми потім дамо ці заміри комп'ютеру, щоб він сказав, коли в нас аномально швидко билось серце, чи аномально повільно. Тобто це, наприклад, може бути задача. Ну, не йде. Я навіть таке робив. Плюс ще задача часто поширена – це задача кластеризації. Дуже особливо поширена в e-commerce вид цієї задачі кластеризації, там, наприклад, може бути сегментація кастомерів. Ми, наприклад, маємо онлайн-магазин, який, не знаю, торгує книжками, наприклад. І ми 5 років працювали, накопичили величезну кількість логів покупок із нашого магазину. І ми тепер хочемо подивитись, які в нас взагалі є групи покупців. Може, в нас є якісь покупці з високим рівнем освіти, високим рівнем доходів, або покупці із низьким рівнем освіти, але все одно високим рівнем доходів, які купують, і, наприклад, тим запропонувати якісь дорогі академічні книжки, наприклад, там книжки там Таненбаума по 200 баксів штука, а тим, що мають невисокий рівень освіти, але великі доходи, можемо пропонувати там Дар'ю Донцову оптом зі знижками. Тобто це може бути задача, яка часто застосовується в e-commerce. Тобто визначити, які в нас взагалі є сегменти користувачів, так, щоб ці сегменти, в рамках кожного сегмента ці користувачі мали щось спільне між собою. І, відповідно, робити таргет пропозиції, які будуть пристосовані під цю категорію користувачів. Тобто кластеринг – це умовно на тобі датасет, згрупуй мені якось оці об'єкти так, щоб в рамках кожної групи об'єкти були подібні між собою, а в рамках різних груп вони були неподібні. Ну і плюс ще часто для службових задач використовується unsupervised метод для зменшення розмірності даних. Про це ми поговоримо трошки пізніше, коли ми доберемось до демок. Ось, значить, із задачею про передбачення зарплати. Тобто ось так може виглядати, наприклад, наш тренувальний датасет. Ми можемо взяти, наприклад, датасет DOE. Це я, до речі, взяв реальний датасет DOE за травень, по-моєму, минулого року, чи якось так. І от виділив на ньому дві осі. Реально, в зарплатному опитуванні DOE збиралась величезна кількість інформації, але так, аби це можна було зобразити на графіку в трьохвимірному просторі, я взяв лише дві ознаки з кожної людини. Скільки вона має років досвіду і який вона має рівень англійської. Тобто одиничка – це elementary, 5 – це advanced. І от ці точечки – вони відповідають реальним зарплатам реальних людей, які були в цьому датасеті DOE. І оце є, власне, наша задача, наша тренувальна вибірка для задачі регресії. Тобто ми маємо ось такий набір точечок, і нам треба сформувати якесь узагальнення, якусь закономірність по цих точечках, так, аби невідому людину можна було потім передбачити, яка в неї буде зарплата. Ось. Ну, як би ми підходили до такої задачі? Ну, можна, така природня інтуїція, яка, напевно, спрацює в цьому випадку, це давайте помножимо experience на якийсь коефіцієнт, помножимо англійську на якийсь коефіцієнт, сплюсуємо, і це буде наша зарплата. Тобто, умовно, в нас буде якась така от гіпотеза, що
певний зарплата буде дорівнювати, там, наприклад, 100 баксів за кожен рік досвіду, плюс 200 баксів за кожен рівень англійської. Але проблема в нас є в тому, що ми оцих коефіцієнтів не знаємо. Тобто ми не знаємо, як саме досвід чи рівень англійської впливає на ринкову зарплату людини. Але це ми, власне, і попросимо комп'ютер за нас визначити. Тобто ми просто зробимо припущення, що зарплата людини, вона лінійно залежна від комбінації таких от факторів. Тобто, що вона є лінійною комбінацією якихось ваг і експіріенсу, і рівня англійської цієї людини. Тобто, якщо записати це більш в нотації machine learning, тобто у нас є якась цільова змінна Y, яку ми намагаємось передбачити, і ми припускаємо, що ця змінна Y моделюється таким чином, що це є якийсь вектор ваг, помножений на вектор X, значить, вектор X називається, значить, оці X, вони називаються навчальними ознаками або фічами. Реально дуже багато є термінів різних, як позначити одне і те саме. Хтось називає там коваріатами, регресорами, предикторами, фічами, ознаками. Ну, давайте буду користуватися словом фіча. Тобто, у нас для кожної людини є дві фічі. Перша фіча кожної людини – це скільки вона має років досвіду, друга фіча людини – це який в неї рівень англійської. І відповідно, ми припускаємо, що зарплата – це буде якийсь вектор ваг, помножений на вектор фіч. Ось. Тобто оце є наша функція, яка називається функцією гіпотези. Тобто ми припускаємо, що якісь ваги, які ми вивчимо, помноживши на певні фічі, ми отримуємо очікуваний рівень зарплати людини. Ось, що станеться, якщо ми візьмемо наш датасет і підженемо під нього ось таку модель? Реально, оскільки наша модель є лінійною, тобто вона є просто скалярним добутком двох векторів, вектора ваг на вектор фіч, то в нас комп'ютер вивчить ось таку лінійну модель. Тобто для двохвимірного випадку це би була пряма лінія, для трьохвимірного це буде площина, для чотирьохвимірного це буде гіперплощина, відповідно, для 20 вимірів це буде 20-вимірна гіперплощина. Тобто спільного є те, що наша модель обов'язково є лінійна. Бо ми зробили таке припущення, що наша модель є лінійною. Тобто наш комп'ютер під оці точки піджене таку площину, яка якось максимально посередині пролягає між цими всіма точками. І відповідно, коли ми отримуємо якусь нову людину, наприклад, ми попросимо комп'ютера, от в мене є чувак, який має 7,5 років досвіду і рівень англійської advanced, то ми подивимось, ми візьмемо цю точку, візьмемо рівень advanced і подивимось, де на площині відповідає оці точці. Відповідно, ми звідси візьмемо з цієї площини, ми візьмемо значення зарплати для людини з 7,5 роками досвіду і advanced рівнем англійської. Ось. Така от є наша модель. І, значить, хто не знайомий був з machine learning дотепер, вітаю, ви знаєте тепер вашу першу в житті модель машинного навчання, яка називається лінійною регресією. Значить, я от сказав, що ми в процесі навчання, ми попробуємо підігнати під наші дані таку площину, яка максимально гарно впишеться в ці дані. Тепер, відповідно, питання, що означає гарно? Що означає гарно вписати в площину під наші дані? Тобто, інтуїтивно, нам би якось так хотілося підігнати цю площину, щоб вона вгадала якомога більшу кількість даних із нашої тренувальної вибірки. Тобто, щоб вона якось так гарно пролягла посередині між нашими навчальними точечками. Щоб вона отак рівненько розділила їх десь так от посередині. Ми це мусимо якось більш конкретно описати для комп'ютера. Тобто ми в машинному навчанні реально що ми робимо? Ми описуємо якусь цільову функцію. Функцію помилки. Значить, от Джей від Тета ви часто зустрінете таку дисснотацію в статтях, це cost function або функція помилки. Тобто це функція, яка здатна для нашої моделі сказати, наскільки сильно вона помилилась. Тобто ми можемо, наприклад, що зробити? Взяти, провести оцю от площину і тепер знову пройтись по всіх прикладах із нашої навчальної вибірки і подивитись, наскільки наша модель кожну людину прогадала. Тобто ми побачимо, що першу людину наша модель не вгадала на 50 баксів, другу людину не вгадала на 20 баксів, третю людину на 1000 баксів не вгадала. І ми таким чином можемо просумувати оці от помилки, зроблені на кожній людині, і таким чином отримати оцінку, як загалом наша модель справилась із передбаченням. Тобто це буде наша функція втрат, наскільки наша функція помилилась. І для лінійної агресії, по суті, якою є функція втрат, це середнє значення квадрату помилки. Тобто ми рахуємо,
суму квадратів. Тобто, якщо, наприклад, для людини якоїсь наша модель помилилась на 50 баксів, відповідно, квадрат цієї помилки це буде 2500 баксів. І ми рахуємо суму квадратів оцих от помилок по всій нашій навчальній вибірці і ділимо на кількість прикладів. Тобто ми таким чином отримуємо середнє значення квадрату помилки. Ось. Чому квадрату? Ця штука, ну, це, власне, одна із тих речей, по яких я заохочую почитати статті, почитати книжки по машин-лернінгу. Ця штука має цілком валідну ймовірнісну інтерпретацію. Тобто, чому саме квадрат, а не, наприклад, модуль, чи третю степінь, чи четверту степінь, чи якусь складнішу функцію. Оця штука, ну, її ще часто називають least squares regression, бо ми мінімізуємо, типу, least squares. Отже, до цього і, власне, і звелось наше машинне навчання. Що ми собі перетворили задачу передбачення в задачу мінімізації ось такої от функції. Тобто ми просимо модель, підбери мені такі от ваги, підбери мені такі коефіцієнти для експірієнсу, такі коефіцієнти для зарплати, які дають мінімальну оцю от помилку J від тета. І от якщо я от навчив таку модель на датасеті Доу, в мене, наприклад, модель навчилась до такого стану, що вона сказала, що зарплата дорівнює 235 помножити на experience, плюс 320 помножити на English level, мінус 360. Тобто можна, наприклад, це попробувати і проінтерпретувати, сказати, що якщо ти маєш level up в англійській, то ти отримуєш в середньому 320 баксів до зарплати на ринку. Тобто от, так? Питання, яким чином прибирається ті числа? Які числа? Власне, ми їх не знаємо, ми просимо модель вивчити оці от ваги. Тобто ми кажемо, ми даємо комп'ютеру датасет і кажемо, підбери мені отакі от коефіцієнти, які мінімізують помилку. Тобто це зводиться просто до задачі оптимізації. Тобто ми зводимо задачу машинного навчання до мінімізації оцієї цільової функції. Комп'ютер пробує мінімізувати оцю от функцію J від тета, і коли він знаходить її мінімум, він повертає, каже, я знайшов мінімум функції J від тета при першому коефіцієнті 235, другому 320, третьому 360. Тобто, мінімізуючи функцію, комп'ютер запам'ятовує, які коефіцієнти йому призвели до мінімального значення цієї функції. А довго часу він? Ні, ця штука, там датасет Доу, він реально десь 8 тисяч начальних прикладів мав. Така штука там може за пару секунд відпрацювати на комп'ютері. Яка оцінка сложності алгоритму? Оцінка сложності алгоритму? В анотації не скажу, але в принципі там, ну, якщо це залежить від того, як ми вчимо нашу модель. Тобто, це, власне, насправді дуже прикольна штука, що ми зводимо задачу навчання до задачі оптимізації. Тому що методів чисельної оптимізації існує купа. Є градієнтний спуск, є імітація відпалу, є там генетичні алгоритми, є мурашинні алгоритми. Відповідно, якщо ми зводимо просто задачу навчання до задачі мінімізації, ми можемо кинути цієї функції в конкретний солвер, в MATLAB, в математику, в SciPy, і ми можемо різними методами попробувати оптимізувати і вибрати той, який нам дасть ліпший варіант. Тобто, ну, стандартно, звичайно, використовуються в машинному навчанні градієнтні методи. Ну, ж таки, рекомендую про це почитати, бо не хотілося б зводити нашу зустріч до обговорення задач оптимізації, але, в принципі, можна прийняти на віру, що ми даємо конкретному оптимізатору конкретну функцію і кажемо, на, підбери мені коефіцієнти, які мінімізують цю от функцію. От. Ну, відповідно, я вчив цю штуку градієнтним спуском, відповідно, воно мало складність O від N помножити на кількість ітерацій. Тобто я там, скажімо, дав 100 ітерацій градієнтного спуску, і кожна ітерація проходить по всьому навчальній вибірці. Відповідно, це O від N на K. І можна не, є, наприклад, стохастичний градієнтний спуск, який ходить не по всій вибірці, а тільки по її кусочку. Ну, але я не хочу зараз переобтяжувати цими деталями. Рекомендую про це почитати окремо. Похибка, значить, тут є звичайна проблема, що оскільки наша модель є лінійною, вона реально може доволі сильно помилятись на наших навчальних прикладах. Тобто вона має математичну простоту, цю функцію легко мінімізувати, але вона реально може сильно прогадувати по різних навчальних прикладах. Тобто вона просто проведе якусь середню температуру по палаті, і відповідно для людей, які, може, мають якісь дуже унікальні скіли на ринку, ці люди, скоріш більше, будуть аутлаєрами для цієї моделі. Тобто точечка буде високо,
І відповідно, якщо у нас на ринку би було реально, не знаю, наприклад, от розвинеться Data Science напрямок і потягне оці от точечки десь вгору по зарплатах. І відповідно, ця от група Data Scientist, вона може задерти оцю от площину вгору, що буде нереалістично для інших, наприклад, айтішників. От. Мрії, так. От. І як можна, наприклад, цю модель покращити? Можна пододавати сюди складніші фічі. Тобто типовим підходом це, наприклад, от ми мали просто наші одну фічу – це кількість років експірінсу, друга фіча – це ми мали рівень англійської. Ми можемо взяти, пододавати, наприклад, піднести рівень англійської до квадрату, піднести експірінс до квадрату, помножити експірінс на рівень англійської, поформувати із цього такої фічі. І це нас реально приведе до того, що коли ми почнемо вже підносити до якихось степенів наші фічі, то це призведе до того, що наша модель вже стане нелінійною, і вона вже зможе мати таку от ліпшу локальність. Вона зможе ліпше в конкретних регіонах передбачати конкретні зарплати. Тобто от вона, наприклад, побачила, що оці от люди, які мають там over 10 років досвіду і височенний рівень англійської, це, напевно, якісь кльові, унікальні спеціалісти на ринку, і в навчальній вибірці вони реально досить багатенько заробляють. То, відповідно, от модель так і навчилась, що вже ближче до advanced рівня англійської і 10 років досвіду вона вже свою гіпотезу задирає до гри. Тобто вона, внаслідок того, що ми додали трошки складніші фічі, наша функція, наша модель почала вивчати набагато складнішу форму гіпотези. Ось. Що є ще прикольного? Перша прикольна штука в Machine Learning, що ми дуже часто зводимо задачу передбачення до задачі оптимізації функції. Друга прикольна штука, що практично всі задачі в Machine Learning отримують свій інпут в одній і тій самій формі. Тобто ми завжди, майже завжди в задачі машинного навчання, ми даємо комп'ютеру матрицю іксів, і для Supervised Learning ми даємо йому вектор правильних відповідей. Тобто ми завжди даємо комп'ютеру інформацію в такому от випадку. Ось тобі навчальні приклади, тобто Вася Пупкін з конкретною, ну там, Еліс з конкретним досвідом, конкретним рівнем англійської, Боб з конкретним досвідом, конкретним рівнем англійської. Тобто ми маємо що? Навчальні приклади по горизонталі, фічі по вертикалі. І з цього ми отримуємо конкретну числову матрицю. І даємо комп'ютеру оцю числову матрицю з нашими ознаками, даємо йому вектор з правильними відповідями. Тобто ось це зарплата першої людини, це зарплата другої, це зарплата третьої. І от реально supervised алгоритми, вони практично всі мають отакий от інтерфейс. Тобто ми можемо використовувати різні алгоритми, але давати їм інпут реально в одній і тій самій формі. Тобто один раз побудували собі оцю от матрицю іксів і ігреків, і позапихати цю матрицю іксів і ігреків в реально різні алгоритми, отримати різної складності гіпотези. Хочемо лінійну регресію, хочемо нейронну мережу, хочемо дерева рішень, вони всі будуть приймати, очікувати від нас інформацію в ось такому форматі. Це ще одна прикольна штука в машинному навчанні, що не треба підтасовувати формат в вхідних даних під конкретні алгоритми. Ось. Тобто ми даємо комп'ютеру, значить ще раз так, щоб подивитися на загальну картину, ми даємо комп'ютеру навчальну вибірку, просимо вивчити мені параметри, які мінімізують чи максимізують якусь objective function. І відповідно, коли я дам тобі якийсь новий приклад, якого ти раніше не бачив, ти просто візьмеш оці от вивчені ваги тета, які ти вивчив на етапі навчання, і ти мені даси гарне передбачення для даних, які ти раніше не бачив. Тобто, якщо комп'ютер у нас вивчив, що експірієнс треба множити на 235, а рівень англійської треба множити на 320, то ми дамо йому нову людину, він візьме її досвід, помножить на 235, візьме її рівень англійської, помножить на 320. І таким чином дасть нам нову зарплату цієї людини. Класифікація. Значить, чи є запитання по регресії? Є, в принципі. Mm-hmm. Ти згадував, що ти свою модель проганяв декілька ітерацій. Так? Тобто кожна ітерація дозволяє навчитися. За рахунок чого відбувається перенавчання? Про перенавчання я поговорю в кінці, так. Про перенавчання це дуже хороше питання. Насправді, одна із найтиповіших проблем, в якої можна зіткнутися в машинарнінгу, я про це маю окремі слайди. І про це говорю трошки пізніше. Значить, задача класифікації, власне, повертаючись до того, щоб класифікувати, чи це на вході собачка, чи це котик, чи це щось інше. Значить, для цього існує подібна, значить, одна із найпростіших моделей і найбільш поширених, яка стосується для класифікації, вона досить подібна до лінійної регресії, але вона називається логістичною регресією. Нехай вас не плутає слово регресія, воно насправді застосовується для задачі двокласової класифікації, коли нам треба відрізнити котика від некотика, собачку від несобачки, пташки від непташки.
ця функція логістичної агресії, вона так само входить до класу лінійних. Хоч вона, її гіпотеза виглядає не прямою лінією, тобто в нас раніше була площина, яка розділяє наші точечки десь посередині. Функція гіпотези в логістичної агресії виглядає от криволінійною. Але вона реально, так само як лінійна агресія, вона залежить від скалярного добутку ваг на ознаки. Тобто вона просто бере скалярний добуток ваг на ознаки, тобто те, що ми мали в нашій попередній моделі, і вона рахує від нього трошки складнішу функцію. Відповідно, вона отримує функція гіпотези для логістичної агресії, ось таким чином виглядає. Як ми інтерпретуємо, тобто як ми, власне, виконуємо класифікацію? Ми, знову ж таки, даємо алгоритму, даємо логістичній агресії матрицю іксів, даємо вектор ігреків, кажемо, вивчи мені параметри, вивчи мені тети. І як ми реально потім класифікуємо дані? Ми беремо вивчені вектори іксів, вивчені вектори тета, множимо на вектори іксів, і ми отримуємо, що функція гіпотези нам дасть якесь таке значення, або нам дасть 0, або дасть, там, скажімо, 0,4, 0,5, 0,8, 1. Тобто реально скалярний добуток тети на x, він десь нам дасть значення ось це. Тобто, помноживши тети на x, ми десь отримуємо точку на осі x. Тобто це буде наше ось це, тета транспоз x, це ось z. Тобто z це буде якесь положення на осі x. І відповідно функція гіпотези, яка називається функцією сигмоїда, вона нам спроєктує конкретне значення x десь на оцю криву. Тобто ми дамо логістичній регресії фотку собачки, і вона нам, наприклад, скаже, я впевнена на 0,8, що це собачка. Дамо фотку класифікатору котів, дамо фотку собаки, він скаже, я впевнений на 0,0002%, що це кіт. Тобто функція гіпотези логістичної агресії, вона нам скаже значення від 0 до 1. Яка є ймовірність, що цей приклад належить до даного класу? Тобто ми вчимо логістичну агресію відрізняти собаку від несобаки, бо це бінарна класифікація, вона може підтримувати тільки два класи. І дамо їй якусь фотку, вона скаже певний відсоток впевненості, наскільки вона впевнена, що це на фотці саме собака, а не щось інше. Тобто, в принципі, це передбачає, звичайно, виставлення певного трешолду. Тобто ми запускаємо функцію логістичної агресії, вона нам каже певний дріб від 0 до 1, і ми можемо поставити собі поріг, що якщо вона нам сказала значення 0,5 або менше, то ми відносимо до першого класу, ось цей випадок. Або якщо вона нам сказала значення від 0,5 до 1, то ми відносимо її до другого класу. Тобто ми просто ставимо якийсь поріг, починаючи від якогось порогу, ми відносимо або до першого класу, або до другого класу. Так? А тут вхідними даними для цієї задачі є фотка, а що ми тоді множимо, що ми тоді підставляємо в цю форму? Це дуже хороше питання, я про це розкажу, коли ми будемо говорити про deep learning. Тобто, є, зрозуміло, все дуже прикольно, поки ми оперуємо із цифрами, поки в нас є кількість років досвіду циферка, рівень англійської циферка. Все дуже кльово, коли циферка. А що робити, коли нам треба класифікувати аудіо, текст, картинки? Зрештою, ми сьогодні говоримо про NLP, відповідно, нам треба буде реально класифікувати текст і працювати із текстом. Відповідно, як перетворити картинки в фічі, або текст у фічі, або аудіо в фічі, дуже неочевидно. І той інтерфейс загальний, про який я розказував для machine learning алгоритмів, що наші матриці, вони повинні бути ще й числові. Ми не можемо дати масив слів логістичній регресії. Ми повинні, для того, щоб воно могло порахувати конкретні функції гіпотези, конкретні мінімайзери викликати, ми повинні перетворити наші дані в якісь числові фічі. І от екстракція фіч для картинок, для текстів, для аудіо – це от важлива тема, про яку ми поговоримо трошки далі, бо реально дуже неочевидно, як текст перетворювати на оці от ікси, на оці от колонки в нашій матриці. Якісь питання по цьому? Якщо більше класів? Якщо потрібно класифікувати на більше класів? Дуже хороше питання. Реально, нам в більшості випадків, в багатьох випадках може бути, треба класифікувати не на два класи, а на 10, 20, 100. Наприклад, класифікувати породу собаки. Порід собак може бути там тисячі. Є узагальнення логістичної агресії, яка називається softmax агресія. Тобто вона так само оперує сигмоїдами, але вона це узагальнення логістичної агресії, яке дає багатокласову класифікацію. Тобто softmax агресія, я зараз знову ж таки не буду вдаватись в деталі, як вона
воно працює, але те, що можна собі думати, що Softmax регресія – це штука, в яку ми можемо жбурнути тренувальним датасетом, і вона нам може класифікувати наші дані на N різних класів. Логістична регресія може класифікувати тільки на 2, Softmax регресія може класифікувати на багато класів. Ось, значить, це базують такі найпростіші інструменти для регресії і для класифікації. Тобто лінійна регресія, логістична регресія, відповідно. Вагомою проблемою, я згадував про лінійну модель, коли ми передбачали зарплати на ДОУ. І вагомою проблемою у машин-лернінгу є те, як вивчати, власне, нелінійні гіпотези. Тобто, якщо у нас реально дані не сформуються в якийсь такий гарний датасет, що їх можна просто взяти і лінії розділити пополам, або конкретними класифікаторами їх розділити на гарні сегменти. А що, якщо у нас дані реально дуже мають складну структуру, тому, наприклад, дані закручені в спіральку, і треба якось по цій спіральці їх класифікувати. Я покажу гарні картинки, ви зрозумієте, про що я говорю. Значить, от вагомою проблемою є те, як, власне, вивчати не лінійні гіпотези, а набагато складніші функції. І от одним із найпоширеніших інструментів, як вивчати нелінійні гіпотези в машин-лернінгу, це є метод опорних векторів SVM або ще нейронні мережі. Значить, коротко про те, як працює нейронна мережа. Знову ж таки, про це можна говорити окремо, цілий місяць можна говорити про те, як працюють нейронні мережі. Зараз так от на пальцях я поясню приблизно, як вона працює. Значить, вона базується на такому біологічному уявленні про те, як працює людський нейрон. Що людський нейрон – це якийсь такий юніт, який може прийняти певну множину якихось інпутів. До кожного інпута вона має якусь чутливість, тобто вона може дослухатись більше, наприклад, до першого дендрита, ніж до другого. Тобто людський нейрон – це якась от функція, якийсь такий обчислювальний юніт, який прислухається до якихось інпутів з певною інтенсивністю, він обчислює якусь функцію із цих інпутів і видає її на вихід. Реально, як працює нейронна мережа, вона, знову ж таки, передбачає, що інпути – це є скалярний добуток ваг на фічі, тобто інпути – це є, власне, от лінійна функція, плюс якась нелінійність. Тобто, власне, за допомогою чого нейронні мережі можуть вивчати нелінійні функції, це те, що оці от функції в нейронах, вони мають певну нелінійність. Тобто, є стандартна штука, яка збирає ваги і збирає інпути, рахує скалярний добуток, тобто ми маємо, умовно кажучи, ту саму лінійну регресію ось тут. І потім від цих даних вона рахує якусь нелінійність. Це може бути або той самий сигмоїд в логістичній регресії, або може бути там інші функції активації, там, наприклад, тангенс гіперболічний, ректіфаєр, може бути максаут, взагалі нетворки, які самі вивчають функції активації для різних нейронів. Тобто, спільно, от реально, якщо взяти, подивитись, що таке нейронна мережа, це ми можемо просто взяти, от для даного прикладу, це ми просто можемо взяти 4 логістичні регресії, настекати от їх отак от докупи і пропустити наші інпути через 4 логістичні регресії. Тобто це, от, наприклад, нейронна мережа, яка класифікує наші дані на 2 класи. Тобто це може бути котик і не котик. От відповідно, ми тут маємо фічі фотки з котиками, пропускаємо їх через певний набір нейронів і отримуємо на вихідному шарі ймовірність, що це котик, ймовірність, що це не котик. Зазвичай ці ймовірності сумуються до одиниці, тобто там softmax layer на секвенції. Тобто це реально, що ми просто беремо нашу чи логістичну регресію, чи якісь інші функції, крім сигмоїда, ми беремо, городимо із них шари ставимо одні перед другими, і таким чином наша модель починає, вуаля, вивчати нелінійні функції. Відповідно, чим більше нейронів ми нагородимо, чим більше шарів ми нагородимо, тим складніші і складніші функції може вивчати наша логістична регресія. Тобто, вона реально, це є клас алгоритмів навчання, які називаються там Function Approximator або Function Learner. Тобто, наприклад, якщо вона може якщо наша навчальна вибірка згенерована, як не знаю, там синус х квадрат плюс є в степені 2х, то нейронна мережа з достатньою кількістю нейронів може вивчити, що дійсно наші дані є там синус х плюс є в степені 2х плюс є якось. Тобто така от річ. Тобто загальний принцип є такий, що у нас є якийсь compute unit, якийсь нейрон, який сприймає певні інпути з певними вагами, він якось на ці ваги реагує. Тобто він сприйняв ваги, обчислив від них якусь нелінійну функцію, дав якийсь output.
Відповідно, ми можемо варіювати різні функції для різних шарів нейронів і таким чином отримувати реально різну функціональність від різних нейронних мереж. Тобто можемо мати різну кількість нейронів на кожному шарі, різну кількість шарів, різні активації для кожного шару і реально отримувати дуже багато по функціональності навчальну модель. Відповідно, що означає навчити нейронну мережу? От ми при лінійній агресії, при логістичній агресії ми мали таке, що ми жбурляли датасетом в нашу модель і заставляли її вивчити ваги. Те саме і в нейронній мережі. Ми жбурляємо датасетом в нейронну мережу і заставляємо мережу вивчити, збалансувати свої ваги по кожному нейрону. Тобто, от реально, може хтось бачив цю от картинку, це є такий дуже прикольний інтерактивний плейграунд на TensorFlow зроблений. Тобто ми можемо накладати якихось точечок і наконфігурувати нейронну мережу, щоб вона відрізняла сині точечки від жовтих точечок. Тобто от я, наприклад, накидав отаких от точечок трошки із шумом і заставив нейронну мережу. Вивчи мені, як виглядає клас червоних, оранжевих точечок і вивчи мені, як виглядає клас голубих точечок. І от відповідно це ми і маємо. Ми маємо координати точечок як вхід. Ми маємо якісь нейрони на hidden layer, на цьому прихованому леєрі. Я, здається, використовую гіперболічний тангенс як активацію, тобто не сигмоїд. І відповідно, да, навіть два hidden layer. Два hidden layer обоє з тангенсом гіперболічний як активація. І от відповідно можна навіть цей візуалізатор, він навіть показує, що вивчив кожен нейрон. Тобто, наприклад, от на першому рівні у нас ще поки що є гіпотези лінійні. Тобто у нас кожен нейрон вивчив якусь лінію, як розділяти оці точечки. Цей нейрон вивчив таку лінію, цей таку лінію, цей таку лінію, цей таку, цей таку. Коли ми вже дали нелінійні аутпути, дали іншому нейрону, у нас вже оці нейрони почали вивчати реально нелінійні функції. Тобто оцей нейрон вивчив цей кутик, цей нейрон вивчив цей кутик, цей так само вивчив подібний кутик. От, і відповідно, комбінація от гіпотез цих нейронів, вона дає отакий от класифікатор, що спитавши думку кожного нейрона, нейронна мережа може видавати отакий от класифікатор, тобто який розділяє сині точечки від оранжевих точечок. Тобто ми реально, як це відбувається, що нейронна мережа проганяє тренувальний датасет, отримує якусь помилку, і відповідно це називається backpropagation, це алгоритм, яким навчаються нейронні мережі, що нейронна мережа проганяє тренувальні дані через себе, рахує на оцій вихідній точці, наскільки вона помилилась, тобто реально, наскільки вона там не вгадала зарплату чи не вгадала клас точки в даному випадку. І потім вона бере і з цієї помилки поширюється сигнал, який нейрон, наскільки він винен в утворенні цієї похибки. Тобто нейронна мережа отримує аутпут, рахує помилку і таким чином назад поширює оцю от інформацію про похибку так, щоб кожен нейрон зрозумів свою провину в цій похибці і оновив свої ваги. Тобто це називається backpropagation. От. Так воно насправді є. І відповідно, ми навчання нейронної мережі, це ми катаємо туди-сюди тренувальний досет, тобто прогнали дані, отримали градієнтами наші оновлення ваг, прогнали ще раз датасет, отримали оновлення ваг, прогнали ще раз датасет, отримали оновлення ваг. І так до посиніння, поки нас результат тренування не стане задовільняти. Тобто нейронна мережа, так само, як і наші попередні моделі, це є просто вивчення певних ваг. Якісь питання по цьому? Коли клієнт зупиниться? Тобто скільки разів ми тоді будемо? Загалом нейронні мережі тренуються ітеративними методами. Тобто це так, як ми, наприклад, в школі, не знаю, там, рахуємо корінні рівняння, поки не отримуємо збіжність, або там мінімізуємо функцію, поки не отримуємо збіжність. Тобто ми можемо, зазвичай це відбувається так, що ми запускаємо тренування на певну кількість ітерацій і моніторимо функцію втрати. Тобто ми маємо якусь конкретну чисельну оцінку, наскільки гарно навчилась наша нейронна мережа. Тобто це наша функція, та от J від тета. І ми дивимося після кожної ітерації, чи в нас зменшується оце J від тета. Тобто, якщо у нас починається J від тета вперлось в якийсь поріг, то значить немає сенсу вже далі зазвичай вчити. Хоча може деколи є сенс вчити, що нейронна мережа, вона оскільки моделює дуже складні нелінійні функції, то вона відповідно страждає від, от хто знайомий там з прикладною математикою, вона страждає від проблем неопуклої оптимізації, що вона реально може впертись в якийсь локальний мінімум, довго в ньому стояти, довго там 500 ітерацій стирчати в цьому локальному мінімуму, а потім раз зірватися і піти ще в ліпший мінімум. Тобто для нейронної мережі все може бути не так очевидно, тому що вона страждає від оцих от локальних мінімумів, тому вона те, що в
неї вона тренується і в неї не міняється cost function, це не обов'язково означає те, що вона навчилась до оптимального значення. Вона просто реально може мучитись, а потім раз зірванути. От реально я дуже заохочу подивитись на TensorFlow, якщо в нас навіть лишиться час в кінці доповіді, я може навіть сам покажу це. Якщо взяти якийсь дуже складний паттерн на цих от точечок і взяти, наприклад, сигмоїдну активацію, сигмоїдна активація доволі рідко зараз використовується в діплернінгу, зразу наперед скажу. Зазвичай rectifier або tangents. То можна реально навіть прослідкувати таку поведінку, що нейронна мережа тупить, а потім раз рванула і вивчила якийсь паттерн. Тобто може бути таке, що збіжність не означає оптимальне навчання. От, значить, це по задачах супервайзерів. Тобто я зараз розказую весь той базис, який нам знадобиться для NLP, коли ми будемо говорити власне про задачі роботи із текстом. Це той бекграунд, який нам знадобиться для розуміння методів NLP. Ну, от є ще так в контексті unsupervised learning, можна ще так коротенько згадати про кластеринг. Задача кластеризації, значить, це вже є unsupervised learning. Ми не маємо правильних відповідей для наших даних. Ми не знаємо, тобто ми маємо, не знаю, там, умовно, лог покупок із нашого онлайн-магазину. Ми не знаємо, який користувач має який рівень освіти, чи рівень доходів, чи ким він працює. Ми просто маємо лог покупок. Але ми що просимо комп'ютера, ми кажемо, я в тебе кину датасетом, і, будь ласка, розділи мені оцей датасет на якісь внятні групи, так, щоб в рамках кожної групи були об'єкти подібні. Тобто, я, наприклад, от жбурну таким от датасетом в комп'ютер і скажу, попробуй мені розділи оцей датасет на три групи, так, щоб в кожній групі були подібні люди. І, відповідно, комп'ютер навчиться, як ці дані погрупувати в кластери, тобто в три окремі групи. Відповідно, від мене, звичайно, потребується сказати, наскільки кластерів я хочу розділити. І, відповідно, це знання ми або підбираємо, підбираємо експериментальним чином, бо воно виходить з нашого знання предметної області, чому може дорівнювати K. От, відповідно, один з найпопулярніших методів кластеризації – це K-means кластеризація, яка, по суті, як працює, що вона пробує рандомним чином розставити певні центри кластерів і, відповідно, рухати ці центри кластерів, поки вона не отримує якесь оптимальне значення у цій Objective Function. Тобто тут, знову ж таки, фігурує якась об'єктивна функція, ми реально в Machine Learning завжди щось максимізуємо або щось оптимізуємо, або щось мінімізуємо. І це у нас є нашим предметом нашого навчання. І от K-means, він, по суті, пробує вивчати центри кожних цих кластерів. Тобто, якщо ми кажемо, розділи мені наш датасет на 5 кластерів, він кине 5 точечок і починає рухати ці 5 точечок так, щоб прийти до оптимального значення оцього групіна. Тобто, чим більше міжкластерна відстань, тим якісніше наш кластеризація. І це, по суті, те, що і пробує мінімізувати наш K-means кластерінг. Тобто це вже має відмінність від конкретної задачі supervised learning, що ми не маємо правильних відповідей, ми просимо комп'ютер щось погрупувати так, аби воно вийшло достатньо гарно. Окей, тепер як ми оцінюємо, наскільки хороша наша machine learning модель, чи в нас нічого не глючить, чи нам не потрібно її ніяким чином покращувати. Значить, отут, потихеньку від рожевих поні і хмарок спускаємось до сувої реальності, що реально часто в machine learning може щось піти не так. І що саме може піти не так? Це, що наша модель може або не довчитись, або перевчитись. От це типова аналогія може бути, наприклад, із учнями, які розуміють предмет, і учнями, які зубрять предмет. Тобто, якщо ми, наприклад, дамо моделі певну кількість даних, і дамо їй якусь дуже складну модель, тобто, не знаю, нейронну мережу з величезною кількістю нейронів, величезною кількістю шарів, тобто реально ми так розмахнемося, впаяємо величезну кількість нейронів, величезну кількість леєрів з складними функціями активації, попросимо, вивчи мені і передбач мені всі зарплати на світі з офігенною точністю. То в випадку дуже складної моделі, комп'ютеру що буде легше зробити? Йому буде легше не вирахувати якусь закономірність по цих даних, а просто зазубрити на пам'ять усі дані. Тобто він запам'ятає, що Вася Пупкін з компанії Luxoft має 650 баксів, Петя Пупкін з компанії EPAM має 750 баксів. І він просто візьме от це явище оверфітінгу, коли модель просто візьме і запам'ятає дані замість того, щоб робити по них внятну якусь закономірність. Тобто її просто буде легше визубрити. І відповідно, чим погане зубріння, як в реальному житті, так і в випадку машинного навчання, що коли модель зіткнеться з даними, які вона раніше не бачила, вона зафейлить просто епічно ці дані, вона дасть абсолютно нереалістичне передбачення, бо вона просто пам'ятає тільки ті дані, на яких вона вчилась, а нового узагальнити якось ті знання на нові небачені дані вона абсолютно не має
можливості. Ну і відповідно протилежна проблема underfitting – це коли наша модель занадто проста, щоб вивчити складність сигналу. Тобто ідеально, що би нам хотілося, це при машинному навчанні попасти в ось таку от золоту область. Щоб наша модель, ну, фіг знаю, хай вона трошки помиляється, але зате вона буде гарно узагальнюватись на приклади, яких вона не бачила раніше. Тобто нас головне цікавить від машинного навчання не оптимально навчитись на тренувальній вибірці, не мати 100% точність на тренувальній вибірці, а щоб вона мала гарні передбачення на даних, яких вона не бачила раніше. Тобто дамо ми нашому класифікатору текст, який ми не бачили раніше, ми хотіли би, щоб цей класифікатор спрацював правильно. Тобто нам би хотілося попадати десь в ось таку зону. Не оверфітити, не андерфітити. Так? Якісь методи оцінки, наскільки ми добре навчили модель? Є. Власне, про ці методи. Як це поміряти, як це коригувати? Тобто, що треба моніторити при розробці machine learning моделі? Значить, перш за все, обрати метрику, якою ми будемо міряти точність нашої моделі. Чи ми будемо міряти кількість випадків, коли наша модель не вгадала, чи це котики, чи це собачки, це типу classification error, найпростіша мірка. Тобто ми просто маємо задачу класифікації, відрізни кота від не кота. І ми просто порахуємо кількість разів, що наша модель помилилася на тренувальній вибірці. Це найпростіша метрика. Тобто порахувати, скільки разів наша модель помилилася на тренувальній вибірці. Може бути, наприклад, порахувати середню квадратичну похибку. Трохи складніша метрика. Є така метрика для бінарної класифікації ROC-крива. Площа під цією ROC-кривою може бути метрика, наскільки точно працює бінарний класифікатор. Кросентропія, log-loss – це типу для багатокласової класифікації може працювати. Тобто тут варто… Це може виходити із знання предметної області, яку метрику ліпше вибрати для даної задачі. Ну, типово, там, наприклад, для діп-лернінгу зазвичай вибирають щось або ось таке, або ось таке. Тобто рахувати кількість помилок, наприклад, кількість разів, що ми помилились, скільки разів, що ми вгадали, може бути недостатньо точною метрикою, і ми можемо оптимізувати щось не то в нашій нейронній мережі чи якійсь іншій моделі. Тобто, перше, вибір метрики, як ми будемо міряти якість передбачення нашої моделі. Чи ми будемо рахувати квадрат похибки, чи будемо рахувати кількість помилок просто, чи будемо рахувати ще щось, чи там логарифм функції втрати. Наступна річ, яка дуже важлива, нам треба розділити наші дані на дані, по яких ми будемо вчитись, і дані, по яких ми будемо міряти якість нашої моделі. Тобто це так званий Training Validation Test Set Split. Тобто що варто робити при розробці machine learning моделі, це взяти наш датасет і зарезервувати від нього якусь частинку даних, які ми взагалі чіпати не будемо. Ми ці дані будемо потім годувати нашій моделі, як дані, яких вона раніше не бачила. Тобто ми, наприклад, маємо наш датасет, ділимо його, наприклад, там, на 60-20-20%, або 80-10-10%, або там, 70-10-20%. Тобто більший кусок беремо на тренування, інші два куски беремо на валідацію і на тестінг. Яке призначення валідації і тестінгу? Значить, ми маємо, наприклад, 60% наших даних, по яких ми будемо тренувати нашу модель. Яка роль валідації? Коли ми будуємо, наприклад, припустимо, ми хочемо класифікувати тексти нейронною мережею. Ми не знаємо, скільки треба нагородити нейронів, скільки треба нагородити леєрів, які треба вибирати функції активації на кожному леєрі. Ми реально не можемо цього вгадати з самого початку. Тому нам треба якось методом научного тика якось підібрати оптимальну кількість нейронів, підібрати оптимальну кількість леєрів. Відповідно, що ми робимо? Ми пробуємо модель з одною кількістю нейронів, одною кількістю леєрів. Дивимось, наскільки вона добре справилася, тренуємо її на тренінговому сеті, дивимось, наскільки вона добре справилась на валідаційному сеті. Міняємо гіперпараметри, тобто гіперпараметри – це, наприклад, там, кількість нейронів, кількість леєрів функції активації. Поміняли параметри, навчились знов на тренінгу, перевірили на валідації. Тестову вибірку ми не чіпаємо взагалі. Ми її лишаємо, вона буде нашою типу, моделлю даних з реального світу. Тобто, знову, поміняли кількість нейронів, кількість леєрів, навчились на тренінговій вибірці, перевірили точність на валідаційній вибірці. Тобто ми використовуємо валідаційну вибірку для того, щоб підтюнити гіперпараметри нашої моделі. Кількість фіч, кількість нейронів, активації нейронів, кількість леєрів, от такі от штуки. Тобто ми, відповідно, що ми будемо моніторити?
Ми будемо морально дивитися, як добре наша модель навчилась на тренувальній вибірці, як добре вона навчилась на валідаційній вибірці. І нам би хотілося реально, щоб ось ці графіки збігались достатньо тісненько і достатньо низько. Тобто, що означає, якби в нас був, наприклад, такий випадок, що тренінгова помилка ось тут, валідаційна помилка в нас аж тут. Це означає, що наша модель дико оверфітить. Що наша модель гарно зазубрює дані із навчальної вибірки, але абсолютно не здатна справитися з даними з тестової чи валідаційної вибірки. Тобто нам, якщо у нас тренінгова помилка йде знизу, валідаційна вибірка йде набагато вище, це означає, що наша модель оверфітить, зазвичай. Що треба, значить, трохи поубавити свою страсть, треба трошки зробити менше нейронів, менше леєрів. Тобто це означає, що наша модель занадто математично складна, щоб навчитися на цих даних нормально. Вона просто вирішує, що її легше зазубрити, ніж навчитись. Тобто нам хочеться, щоб ці два графіки були тісненько одна до одної, щоб типу, тренінгова помилка відповідала в кінці кінців валідаційній помилці, і щоб ця точка їхнього сходження була не надто високо. Бо якщо вони гарно сходяться докупи, але сходяться докупи надто високо, це може свідчити про андерфітінг, що наша модель надто примітивна. Тобто тренінгова помилка відповідає валідаційній помилці, але що тренінгова, що валідаційна сильно дофіга помиляється. Тобто нам би хотілося, щоб воно сходилось докупи і достатньо низенько. Якщо сходиться докупи, це високо, це андерфітінг. Якщо взагалі не сходиться, це оверфітінг. От, ну і відповідно ще існує. А? Питання до цього було все договориться, що оверфітінг це погано, бо воно йде за зубрювання. Але якщо говорити, наприклад, не про котиків, а про реальну, наприклад, про мову, то все-таки в мовах хотілося б, щоб модель оверфітила і дещо зубрила, бо там, наприклад, якісь самі неправильні дієслова, або чи самі модальні дієслова, винятки. І хотілося б, щоб ми, по-перше, зубрили ті винятки, по-друге, не застосовували їх на всі решта правила для нормальних дієслів, які за звичайними правилами змінюються. Тому деколи моделі, В принципі, тут просто яка є штука, що оверфічена модель, вона дає абсолютно, вона не трошки підзубрює, вона дає абсолютно неадекватні часто відповіді на нові дані, яких не бачили. Тобто, да, нам би хотілося попасти в оту от золоту область, коли наша модель трошки так підівчила гарні патерни в просторові наших даних, але щоб вона може і чуть-чуть помилялась. Якщо ми, власне, тривожний дзвіночок, це коли ми навчили модель і бачимо точність на тренувальній вибірці 99,99%. О, круто! Деплоїм в продакшн. А насправді треба перевірити це на валідаційній, на тестовій вибірці, щоб подивитися, як наша модель справляється реально з даними, яких не бачили раніше. Ну і є ще така штука, як регуляризація, це, значить, оверфітінг, він від чого настає, як я вже казав, що коли модель занадто складна для даних, які вона вивчає. Відповідно, регуляризація – це спосіб покарати модель за те, що вона надто складна. Тобто, я коли наводив формулу там, лінійної логістичної регресії, то в нас були формули, як функція гіпотези виглядає. Часто до таких функцій гіпотези додають ще окремі доданки. Тобто, наприклад, до самої функції гіпотез ми можемо, наприклад, додати ще до функції втрат ми можемо додати ще самі тети. Тобто, якщо наша модель буде вивчати занадто великі тети, ми її будемо за це карати. Тобто великі тети це означає, що вона нам вивчила якийсь дуже стрімку межу якусь, і це скоріше засвідчує, що це не дуже добре. Тобто регуляризація, це, наприклад, ми можемо вводити в нашу функцію втрат, в нашу метрику втрат, додаткові якісь доданки, що, типу, якщо функція надто складна, то ці доданки її будуть карати. Тобто ми таким чином заставляємо функцію не вимахуватись, а вивчити трошки простішу гіпотезу. Тобто регуляризація це, умовно кажучи, сказати функції будеш вимахуватись, буду карати. І так само коефіцієнти регуляризації ми теж підбираємо на валідаційній вибірці. Тепер, Deep Learning. Впевнений, що багато чули, багато шуму про цей от підхід, що от прийде Deep Learning і все зробить класно, людина не потрібна, всіх позвільняють і замінюють на роботи, тому що є Deep Learning. Значить, давайте розберемось, що це взагалі за такий звір, що він взагалі пропонує. Класно пан з аудиторії сказав, як реально виділяти фічі із картинок. Тобто, коли нам треба класифікувати фоточки, наприклад, як нам перетворити фотку у набір оцих от іксів? Які циферки нам із цієї фотки виділити, щоб ми могли запхати їх в нейронну мережу чи в логістичну регресію навіть?
І оце насправді доволі довгий час було складною академічною задачею. Тобто люди реально тратили в буквальному сенсі десятиліття свого життя на те, щоб придумати, як із картинок виділяти фічі. Тобто там, наприклад, сіфтознаки, це там ресерч-діяльність групи професорів впродовж 15 років. Тобто реально сотні, тисячі професорів десятками років придумували, як для конкретних задач, наприклад, класифікація звірів, чи класифікація машин, чи класифікація не знаю, там, номерів на, ну, там, реєстраційних номерів на машинах, як виділяти під цю конкретну задачу фічі. Тратили десятиліття зусиль, купа ресерчу, сотні людей, тисячі людей тратили на це реально фул-тайм свій час. От. І в результаті, що пропонує, яку ідею пропонує Deep Learning? Що от ми зараз маємо потужне залізо. Завдяки геймерам маємо круті потужні відеокарти, які вміють величезну кількість матричних операцій виконувати швидко і в паралель. Давайте ми попробуємо нагородити величезну кількість леєрів, величезну кількість нейронів, дати йому величезний гігантський датасет, і хай ця модель навчиться сама репрезентувати фічі. Тобто, замість того, щоб виділяти, давати, наприклад, як би це виглядало з класичним розпізнаванням картинок, що ми, наприклад, якщо нам треба розпізнати мотоцикл, ми запускаємо окремий фічер-екстрактор, який для фотки каже, чи є на цій фотці руль, чи нема, чи є на цій фотці колесо, чи нема, чи є на цій фотці бензобак, чи нема, от щось наподобі того. І ми даємо вже тоді класифікатору фічі contains бензобак, contains руль, contains колесо. І, відповідно, це фічі, з яким працює класичний класифікатор. Deep Learning каже, fuck this shit, давайте не мучитись відокремленням окремих фіч, давайте ми просто дамо RGB-значення пікселів нашій нейронній мережі. Тобто ми реально візьмемо картинку, дамо серії пікселів якості фіч. Тобто наша кожна фіча це буде R-компонента першої фічі, G-компонента першої, R-компонента першого пікселя, G-компонента першого пікселя, B-компонента першого пікселя. Потім з другим пікселем так само і десятитисячним пікселем так само. Тобто ми даємо гігантську кількість фіч, тобто реально значення інтенсивності кожного пікселя. І хай наша модель морочить собі голову, хай вона сама вивчить собі фічер-екстрактори. От як ми бачили картинку, де нейрони гарно вивчали от криві лінії, прямі лінії, то ми кажемо, ми дамо тобі пікселі, ти маєш гарну швиденьку відеокарту, маєш купу нейронів, вмієш врахувати величезні нелінійні функції, попробуй сама вивчи, як виглядатиме руль, як виглядатиме колесо, як виглядатиме бензобак. Не мороч мені цим голову, сама вивчи собі ці фічі. А це ще тренінсети? А? Це використовуємо тренінсети? Причому під Deep Learning тренінсети мають бути реально гігантські, зазвичай, щоб вони працювали. Тому що я кажу, що якщо ми городимо велику кількість нейронів, велику кількість леєрів, в наша нейронна сітка починає дуже швидко оверфітити. Тому, відповідно, щоб вона не оверфітила, у нас має бути і датасет такий величезний, щоб вона на ньому не оверфітила. Ось. Значить, Deep Learning працює відповідно не. Тобто, значить, оце є його основна така value пропозиція, що замість того, щоб мучитись десятиліттями виділяти кастомні фічі для конкретної предметної області, для конкретної задачі, ми дамо комп'ютеру якомога сиріші фічі, тобто значення амплітуд звукового сигналу, значення RGB кожного пікселя, чи там, наприклад, конкретна там, не знаю, там літера, конкретні літери конкретних слів для NLP. І хай воно саме собі морочить голову, хай воно саме собі вивчить фічі репрезентації. Буде можна? І в нас буде проблема розмірності, і треба буде все PCA. Правильно, я про це розкажу, як Deep Learning з цим бореться, от в особливому контексті NLP, оскільки в нас все-таки вивчить про NLP. Ну і от ця, значить, відповідно, Deep Learning, він якраз для таких задач і найкраще працює. Коли в нас є, коли в нас фічі є дуже однорідні і просторово споріднені між собою. Тобто, якщо, наприклад, взяти задачу от класифікації, не знаю, там, банківський кредитний рейтинг, коли приходить клієнт у банк, і він каже, де вчився, скільки заробляє, який має рівень освіти, де живе, історію попередніх кредитів, і відповідно в банка є якась класифікаційна модель, чи можна довіряти цьому клієнту, чи не можна довіряти цьому клієнту. Тобто в нього є фічі, там, рівень освіти, місячний дохід, історії попередніх кредитів, чи одружений, чи не одружений, чи є діти і так далі. От для таких фіч Deep Learning зазвичай працюватиме дуже погано. Для Deep Learning, реально має, щоб він нормально працював, мають бути фічі, які є однорідними, тобто семантично подібні. Тобто ми даємо, в випадку з картинками, ми даємо просто купу пікселів. Кожна наша фіча є пікселем.
І вони ще класно, коли вони просторово споріднені. От у нас реально, чому Deep Learning працює добре для картинок, для слів, для аудіо, тому що оці от фічі, які йому даємо, вони є просторово споріднені. Тобто один піксель колеса, він є близьким до іншого пікселя колеса по простору. І відповідно, нейронні мережі під картинки, вони, наприклад, мають спеціальні форми нейронів, які здатні захоплювати прямокутну область картинки і врахувати якусь функцію від цієї прямокутної області картинки. Тобто, коли ми даємо багато-багато однакових фіч, які однакове семантичне значення мають, споріднені і просторово поєднані між собою, тоді Deep Learning може нормально спрацювати для цієї задачі. Інакше, зазвичай, він спрацює погано. Для картинок ми казали, що ми даємо просто сет пікселів. Так. Тобто, де по осі координат знаходяться ці пікселі. Просто даємо ролл, де і так. Так, ну у нас просто, як, ми просто підганяємо наші картинки до однакового розміру. Тобто, якщо нам треба класифікувати породи собак, ми всі картинки з тренувального сету собак, наприклад, робимо 512 на 512. І відповідно, у нас тоді інпут леєр нашої нейронної мережі буде 512 помножити на 512 помножити на 3 RGB компонента. Тобто у нас буде, скільки це, умовно, там 7500 інпут фіч у нас буде для даної. Так. Ми все-таки робимо певний процес, тобто зводимо до однакової розмірності наші навчальні приклади. Бо нам просто все одно це не скасувало того факту, що нам треба комп'ютеру дати конкретну матрицю чисел і конкретний вектор правильних відповідей. Тобто у нас реально матриця не може бути отака, а вона мусить бути конкретної прямокутної форми. Тобто для всіх прикладів однакова кількість фіч і однаковий формат. А собачки мають бути посередині? Ні. Будь-де. Ще таке питання. Тоді як нейрони знають, що там, наприклад, 512 – то вже кінець, а 513 – то вже наступний рядок? Що 512, 513 – насправді не поряд, але, наприклад, 513 – і перший поряд? Власне, це забезпечується такою спеціальною штукою, що у нас нейрони дивляться не на піксель, а на прямокутну групу пікселів. Тобто нейрон не подивиться на два розрізнених пікселі на картинці, а в нас є спеціальний, там я буду розказувати про convolution network, що у нас буде спеціальний нейрон, який дивиться на квадратний кусок пікселів і рахує функцію від квадратного куска пікселів. Тобто таким чином він використовує цю просторову спорідненість. Тобто Deep Learning не просто розберись сам, а він отримує якусь парадигму поставленої задачі. Тобто, що ми працюємо з зображенням, що ми працюємо з аудіо, ми там шукаємо там то-то. Ну, коли він отримує фічі, ну просто як, ми наші знання про претендентну область інкорпоруємо в дві речі. В те, які фічі ми даємо, і те, які нейрони ми використовуємо. Наприклад, для картинок ми будемо більше використовувати оці прямокутні convolution нейрони. Для мови ми будемо більше використовувати там рекурентну архітектуру. Тобто ми, виходячи з предметної області, підбираємо архітектуру цієї Deep Learning сітки під нашу предметну задачу. Тобто комп'ютер зазвичай не знає, коли він розпізнає дані, що він розпізнає пікселі, чи він розпізнає аудіо, чи він розпізнає слова. Ми просто вибираємо архітектуру під задачу. Тобто, відповідно, для картинок. Науковці, які потратять 10 років свого життя, щоб підібрати правильну архітектуру. Ну, це зараз, до речі, і те, де самий сучасний ресерч, власне, зараз проводиться. Тобто, побудова нових архітектур, діплернінгових сіток, які гарно працюють під конкретну задачу. Тобто, наприклад, підбір архітектури сітки під machine translation, підбір архітектури сітки під summarization, під image captioning. Тобто, зараз реально багато статей по діплернінгу, багато статей з конференцій сучасних, типу ICML. Це, типу, от ми взяли задачу, раніше були такі архітектури, вони давали таку точність, ми придумали нову архітектуру, вона вчиться так само швидко і дає кращу точність. Тобто, це типові кроки ресерчу от в Deep Learning. Наступний крок то буде все там Deep Learning, то там вибирає. Ну, зараз вже таки пішов тренд Very Deep Learning. Тобто, зараз просто є такий щорічний контест, називається ImageNet, який, коротше, це, по суті, великомасштабна класифікація картинок. Тобто, там, умовно, там, покласифікувати 100 гігабайт картинок на 5 тисяч класів. Суть компетішена. І цього року перемогла модель, яка десь разів в 5 глибша, разів в 5 мала більшу кількість нейронів, ніж модель попереднього року. Тобто, реально, раніше були доволі неглибокі моделі, тобто, раптом зараз цього року виграла дуже глибока модель майкрософтівці. З великою кількістю леєрів на нейронних сітках. Дякую.
Тобто, по суті, утопічна модель – це архітектура, яка рахує все. Порахуй мені все, скачав лібу і дав будь-що. Ну, типу, все. Просто варто пам'ятати, що ми не можемо кинути будь-яку задачу і припустити, що Deep Learning нам за неї вирішить. Тобто, реально, найкраще воно працює, коли в нас є дофігіща даних, і фічі є однакові і просторово споріднені. На щастя, для мови в нас фічі є однакові і просторово споріднені, для картинок фічі однакові і просторово споріднені, для аудіо фічі однакові і просторово споріднені. А от для, значить, не знаю, там, банківського кредитного рейтингу такий би підхід міг працювати доволі поганенько. Ось. Ну і, звичайно, це доволі молодий напрямок, відповідно, мода сильно міняється кожного року, нові теорії придумуються, старі теорії відкидаються. Ще одна із проблематик діплернінгу, що доволі складно пояснити, деколи чому така архітектура працює для цієї задачі. Тобто, реально, коли у нас є купа 50 нейронів, всі величезні, всі 50 рівнів нейронів, кожен по тисячі нейронів має, кожен має складну активаційну функцію, важко науково пояснити, обґрунтувати, чому саме модель ця працює. І чому вона буде працювати для нових даних, які ми в неї вкинемо. Ну, це, власне, приклад такої Deep Learning сітки. Це от для, власне, приклад архітектури для класифікації зображень. Коли у нас є інпутами є конкретні значення пікселів, на першому рівні в нас проходиться нейронна сітка якимось вікном і рахує активації від конкретних квадратних віконець, потім воно там зменшує розмірність, знову проходиться квадратиками і рахує якусь функцію, знову зменшує розмірність, знову проходиться квадратиками, рахує якусь функцію, і нарешті доходить до fully connected layer і видає ймовірності. Ймовірність, що це бультер'єр, ймовірність, що це доберман, ймовірність, що це пудель. Це, значить, і далі в подальшому модулі ми розглянемо, які бувають Deep Learning архітектури, які класичні підходи, по-перше, бувають для NLP, і які Deep Learning архітектури бувають для NLP. Типова архітектура, це може бути, наприклад, 512 на 512, тобто в нас реально може бути, ну, скажімо, наприклад, 512 на 512 пікселів, в нас реально може бути 512 на 512 конволюшенів, потім сабсемплінг, так само 512 конволюшенів меншого розміру, знову сабсемплінг і так далі. Тобто конволюшени зазвичай дорівнює, кількість конволюшенів типово дорівнює кількості пікселів. Деколи навіть буває, що конволюшенів більше, ніж пікселів, бо в деяких моделях конволюшени перетинаються між собою. Тобто кілька конволюшенів з одного і того самого пікселя може відбуватися. Тобто в типових архітектурах, типу конволюшен сіток, скільки є пікселів, стільки є і конволюшенів зазвичай на першому рівні. Так? Останнім часом багато чутимо популярні веб-сервіси, які створюють на базі двох картинок. Одну, ну, наприклад, там, які Prism, або від Google, вони сервіс на названні картинок. То вони, відповідно, беруть для побудови тих модельей Print і Deep моделі чи... Так, оці всі штуки, що призм, там, стилізація картинок під конкретного художника, це все Deep Learning моделі. Тобто ці штуки, вони навчаються із картинок в такому художньому стилі. І от, власне, хорошою фією, чому Deep Learning зробив такий прорив, що Deep Learning, він передбачає end-to-end навчання. Тобто ми маємо тренувальну випеку, ми даємо пікселі, отримуємо результат. Тобто Deep Learning, ці от моделі, вони реально з пікселів вивчають будь-що, фактично, якщо так говорити магічними термінами. Тобто це все, що зараз є заміна обличчя на інше, стилізація картинки під художника, якісь мультяшні ефекти на картинці, це все є Deep Learning, ну це все є convolution сітки. Я з 95% впевненістю пропускаю, що це все є convolution сітки зараз, які були натреновані на величезному датасеті таких мультяшних картинок. Окей, тоді робимо перерву, значить, в наступній частині нашої зустрічі ми тепер нарешті подивимось, як оці всі ідеї з машин-лернінгу лягають на обробку тексту і оті от три колонки задач, про які ми говорили.